Хочу показати вам котел Дія, вже змонтований в систему. Він складається з двох камер. Верхня камера – це камера загрузки. Камера верхньої загрузки має розміри 40 на 40. І нижня камера – це камера горіння. Дверки дуже вмістительні. Удобно загружати дрова, багато чого. Заходить дров і різних діаметрів. Як бачите, вся внутрішність футірована шамотним кирпичом. Топка сама по собі кругла, як ми бачимо. Є люк для випуску вуличних вторичних газів і для розпалення тепла. Хочу далі показати вам нижня камера. Це тож камера горіння, в якій горить пиролізний газ, вона теж футірована вся, і вона теж полукругла, сама топка. Далі котел складається, в ньому є автоматика, є ручка, про яку я говорив, для відкривання люку, є патрубки для підключення, клапана безпеки, різних патрубків діаметрів. Є люк для чистки димохода, сам димохід. Аварійний контур охолодження, як ми бачимо, вже підключений. Надувний вентилятор. Ну і патрубок обратки. От монтаж. Цей котел 75 кВт. Він змонтований з ємкістю на 1,5 тонни. Нестандартна ємкість, так як проход був малий, виготовили спеціально для цієї котельні. Це вже монтаж. Тут же бойлер, як цей був, то вже так його і підключили. Хоча ємкість може бути вже і з бойлером зроблена. Ну, от таке от воно має вид. Сам котел в роботі показує себе добре. Потім покажу, як він буде працювати. Температура вихідних газів. Ну, таке от цікаве.